Всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І так як, дівчатка, багато з вас минулого разу проголосували за костюми, то сьогодні будемо розглядати костюми різних брендів. А також я покажу трендові варіанти в смужку, яка тепер є на піку своєї популярності. Тож залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, підтримайте україномовний контент, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові випуски, і переносимось до примірочних. І так, дівчатка, я знаходжусь в примірочній бренду Манго, і цим костюмом мене Манго дуже-дуже порадувало. Дуже якісний костюм, це костюм трійка, неймовірно цупка і приємна тканина, це 100% льон, неймовірно гарний синій благородний колір. Почнемо ми з блейзеру. Блейзер на мені в розмірі XL, він мені вільний, але мені подобається ось така трошки посадка оверсайз. Також на мені брюки. Брюки майже до підлоги, на мені розмір 36, і брюки по талії мені вільні, але по стегнам сіли добре. Зараз покажу більш детально. Дійсно, дівчата, в Манго в цьому році, в цьому сезоні неймовірно велика кількість костюмів, які я дійсно можу рекомендувати. В цьому костюмі мені сподобалось, дівчата, все. Блейзер двобортний, дві бокові прорізні кишені без клапанів. Виглядає жіночно, стильно. Дуже-дуже хороший костюм, який дійсно-дійсно можу рекомендувати. І ось тут показую жилетку, вона йде наче на запах, з такою асиметрією, вона на мені в розмірі XS, сіла ідеально. Також мені подобається, що гудзики в тон жилетки та в тон блейзеру. А також показую, як на мені сидять оці брюки. По талії, як я вже казала, вони мені вільні, є дві бокові прорізні кишені. Вони досить довгі, в цьому розмірі 36, але на мені невеликий підбір Kitten Heel. Тому, якщо взяти трошки вищі підбори, то саме оцей розмір 36 буде ідеально виглядати так, як повинні виглядати штани такого плану. Тому, дівчатка, дійсно рекомендую. Манго мене костюмами в цьому році дійсно порадував. Тому, кому сподобався, не зволікайте, замовляйте, так як дійсно костюми в Манго, які відповідають ціна та якість, дуже швидко sold out на всіх сайтах. І так, рухаємось далі. І тут покажу сукню, не костюм. Бачила її на сайті і вирішила приміряти та показати вам. І вона відноситься до минулого випуску, там, де я показувала сукні схожого типажу від бренду Stradivarius, але оця мені сподобалась трошки більше. Вона така цупкіша, гарно буде виглядати навіть в місті. Склад тканини тут досить непоганий. Верхня частина – це 40% перероблений поліестер, 17% звичайний поліестер, 3% еластан і 40% це бавовна. Підкладка – це 100% бавовна. Мені подобається довжина, на мені розмір L, великий розмір. Вона мені вільна в стегнах, вільна в талії, вільна в грудях, але сидить вона так, як повинна сидіти. Також ви бачите, що є з боку розріз. Дуже-дуже гарна сукня, бачу її як і в курортних містах, десь на пляжі, так, звичайно, можна її поєднувати з літніми аксесуарами, босоніжками та солом'яними сумочками навіть в місті. І ось тут показую, дівчатка, босоніжки, які були на мені. Мені подобається мінімалістичний дизайн. Вони дуже легенькі, зручний підбір Kitten Heel, а також трендове срібне напилення. На мені був розмір 39, і вони були трошки замалі. Потрібно брати на розмір більший. Виглядають дуже стильно, базово, мінімалістично, зручні, легкі. Прослужать вони недовго, але як літній варіант можу рекомендувати.
Рухаємось далі. Наступний костюм, але тут я покажу тільки блейзер та жилетку, так як брюки розкуплені, де тільки я не дивилася, вони sold out, на жаль. Костюм цей мені також сподобався. Склад тканини тут трошки інший, аніж попереднього синього. 54% – це льон, 46% – бавовна та підкладка 100% – бавовна. Мені подобається такий базовий колір, хороша тканина. Блейзер особисто для мене трохи замалий. Мені подобається чорна фурнітура, однобортний блейзер, дві бокові прорізні кишені з клапаном, а також є розпірка ззаді, яку ми, дівчатка, не забуваємо розрізати після покупки блейзера або тренчу і так далі. Це обов'язково, тому що я такі помилки бачу в місті дуже-дуже часто. Блейзер на мені в розмірі М, і я хотіла б, щоб він був більший. Ось, до прикладу, як той синій в розмірі XL. І ось тут показую жилетку, також чорна фурнітура, і жилетка на мені в розмірі S, і я також приміряла жилетку в розмірі XS, і в розмірі XS вона сіла ідеально, тобто можна її одягати тільки на білизну. Якщо ви бажаєте таку жилетку одягати на якусь сорочку, то тоді потрібно брати розмір трошки більший. І жилетка, і блейзер, і брюки, все мені сподобалось, я бачила цю трієчку на сайті, але, на жаль, в доступі зараз в нас в Польщі вже немає можливості придбати всю трійку разом. Рухаємось далі. Наступна трійка від Mango, яку можу рекомендувати. Дівчатка, просто неймовірний літній костюм. До нього також йде блейзер, але, на жаль, в магазині, де я приміряла, його не було. Склад тканини тут також хороший. 70% бавовна, 30% льон і підкладка 100% бавовна. Ось тут показую, що брюки мені закороткі, а по талії вони мені досить вільні. Тому який вихід? Брюки в розмірі 36 мені закороткі на мій зріст. Тому я взяла брюки в розмірі 38, щоб вони були ще довші, але поєднувала б їх з паском. Тоді все буде добре. Безрукавка, жилетка на мені в розмірі XS сіла ідеально. Подобається мені, що смужка не надто яскрава, а така більш лаконічна. Костюм не прозорий. Так, кишені трошки видно, але хороша якість тканини. Дівчата, цей третій костюм від Mango також рекомендую 100%. Пишіть в коментарях, який вам костюм сподобався найбільше, або, можливо, який костюм ви вже придбали та успішно носите. Діліться в коментарях цікавою та корисною інформацією. Я думаю, багатьом буде цікаво почитати, хто вже, можливо, придбав один з цих костюмів, встиг, так скажемо, придбати, тому що із цих всіх трьох костюмів десь не вистачає брюк, десь не вистачає блейзеру. Так, на жаль, це не дуже радує, але обов'язково діліться в коментарях. А також я ось тут показую вже босоніжки. Вони на мені в розмірі 40, і ось ви можете бачити, як мій пальчик трошки випадає. Тому босоніжки ось такі досить спорні. Показую все максимально близько. Дійсно, я задоволена цим костюмом на всі 100. І ось тут показую босоніжки мюлі через пальчик, які були на мені. На мені був розмір 40, ціна їх 140 злотих, це екошкіра. Зручний підбір Kitten Heel. Вони легкі, зручні, цікава модель, але єдине, що не зовсім мені було зручно, так як вони йдуть через пальчик, то мої пальчики трохи ось так випадали вперед, і це було не досить естетично та не досить зручно. Тому, на жаль, така пара не для кожної дівчини та жінки по зручності. Рухаємось далі. Я плавно перемістилась в бренд Zara. І ось тут також покажу блейзер в смужку. Два блейзери в смужку з різною якістю тканини. І це, дівчатка, також костюми. До них також ідуть брюки, але, на жаль, їх в залі вже не було. Ось тут я показую. Хороша фурнітура, двобортний блейзер, дві бокові прорізні кишені з клапаном. Блейзер на мені в розмірі M. І сидить він добре.
менше, більше я б не брала. В нього така досить цікава тканина, якість тканини не найкраща. 82% це віскоза, 15% поліамід і 3% поліестер. Але виглядає вона як на літній період досить непогано. Мені подобається така тонесенька смужка, тканина гладенька, приємна, тому рекомендую придивитись. Рухаємось далі. На мені наступний блейзер двобортний, дві бокові прорізні кишені з клапаном. Склад тканини тут також інший, тут повністю 100% віскоза, але тканина така більш цупкіша, аніж у попереднього. На мені розмір L, він такий оверсайз. Але уже ви можете обирати від того, як ви хотіли б, щоб він на вас сидів. Мені подобається і цей розмір L, але, можливо, підійшов би і розмір M, так як у попереднього блейзеру. Ось тут я вам показую ряд гудзиків, чорна фурнітура, трошки така смужка вже контрастніша, і до нього також йдуть брюки, брюки палацо, і цей костюм я також можу рекомендувати, виглядає гарно. Дівчатка, ось тут показую різницю в смужках та тканинах. Ви можете бачити, що вони і по кольору, і по тканині відрізняються. Тому ось тут вам ближче покажу, і ви вже обирайте, що вам подобається краще. Дівчатка, я знаходжусь в залі та ще вам покажу три сумочки, літні сумочки, які дійсно можу рекомендувати. Приємна ціна, 140 злотих, вона така дуже щільна, всередині хлопковий мішечок, дуже добре зроблена, як літній варіант, вона не маленька, виглядає дуже-дуже гарно, тому рекомендую. І ще ось такі два варіанти в бежевому та ніжно-салатовому, ніжно-зеленому відтінку, також мені сподобались, виглядають також гарно, зроблені гарно. А також, дівчатка, нагадую, що відтепер всі речі, які ви бачите на моєму каналі, ви можете замовити на територію України. Посилка приходить дуже-дуже швидко, буквально 4-7 днів і посилка у вас. І ось тут я показую ті дівчатка-босоніжки, які я показувала в минулому випуску, я їх вирішила приміряти. На мені розмір 40, вони дуже зручні, мінімалістичні, все те, що я й говорила минулого випуску, але ви можете бачити, що п'яточка, ось ця частина, що тримає п'ятку, вона трошки спадає. Тому навіть і не знаю, що сказати, як вони будуть саме в носці. Ось я показую, що вона в розмірі 40 мені трошки спадала. І ось тут показую наступну пару, на мені також розмір 40, я їх показувала також в минулому випуску. Сіли добре, зручні, нічого не передавлювало, легкі, виглядають гарно, ніжка така подовжена. Мені вони дійсно сподобались, і це той варіант, коли ось такі трендові, набагато зручніші, аніж мінімалістичні. І оця пара срібна, яку також показувала в минулому випуску, з такою танкеткою, також на мені розмір 40, і підійшли вони добре, розмір підійшов добре, легкі, зручні, танкетка взагалі не відчувається, тому ось ці золоті та ці срібні трендові варіанти я дійсно можу рекомендувати. Вони і виглядають трендово, і виглядають яскраво, цікаво, і на вечір, і на до звичайних образів, до прикладу, ось так, як на мені зараз спідниця з деніму, буде виглядати та поєднуватись все дуже-дуже гарно. Тому не завжди ось така пара мінімалістична, як ту, що я показувала, виявляється зручною, а ось такі трендові набагато зручніші. І ось тут, дівчатка, покажу ще одні мюлі. Дуже цікавий підбір. Ось такий він фігурний. Мені вони сподобались. Приємна ціна. Срібне напилення. Це я вже виходила і ось ще їх побачила. І також я їх приміряла в розмірі 40. Мені також підійшов розмір 40. Дуже стильні, дуже яскраві, прям як дзеркало. Зара мене дійсно-дійсно радує великою кількістю різного взуття, і багато з цього всього взуття є дійсно цікавим та трендовим.
Рухаємось далі. Я плавно перемістилась в бренд Massimo Dutti. І на мені трикотажна сукня в рубчик. Я приміряю цю сукню на прохання моєї підписниці, пані Наталі. Тому розповідаю. Сукня на мені в розмірі М. Вона мені вільна, як ви бачите. Але особисто я меншу б не брала, так як влітку нам повинно бути легко та комфортно. І ось тут показую шльопанці, які на мені. Цікава така літня модель. І я скажу так, цей образ гарний для тих жінок, хто проживає на берегу моря або океану. До цього образу взагалі ніяких претензій. Що стосується промислових міст, то, напевно, я б не рекомендувала. Надто цей образ такий дуже розслаблений. Що стосується ще сукні, склад тканини в неї хороший, 90% бавовна та 10% поліестер, але є але. Сукня має спущену лінію плеча, сукня має рукав, літуча миш, так скажемо, а також сукня в смужку. Тому ця сукня буде максимально збільшувати вам зону плечей та зону декольте, зону грудей. Тому, якщо б ви не хотіли збільшувати собі зону верхню, то, напевно, сукню я вам таку не рекомендувала. Для всіх інших досить непогана літня сукня на кожен день. Рухаємось далі. І на мені наступна позиція костюму в смужку. І так, не знаю, чи це випадково, але дійсно ці всі костюми в смужку мені сподобались. Я всі їх можу рекомендувати. Тому розповідаю, що стосується цього від Massimo Dutti. Двобортний блейзер, чорні гудзики, дві бокові прорізні кишені з клапаном. Також є позаду розпірка. Блейзер на мені в розмірі 40, він мені вільний, але мені подобається його довжина, подобається його посадка. Особисто я менший не брала б. І подобається мені тоненька лаконічна смужка. Склад тканини у цього костюма хороший, 73% це льон та 27% віскоза. Зараз я покажу більш детально. І ось тут показую, мені подобається ось ця така тонесенька смужка, лаконічна, подобається чорна фурнітура. Виглядає він дуже-дуже гідно, як в офіс, якщо ви працюєте, так і, до прикладу, на якісь вечірні заходи з босоніжками, з слінбеками, буде виглядати дуже-дуже гарно. Ось тут я показую, що плюс-мінус смужка по шву гарно збігається. І ось тут показую більш детально брюки. Брюки на мені в розмірі 36, і вони мені дуже-дуже великі. Тобто брюки потрібно брати менші, плюс вони надто довгі, майже до підлоги, тому в розмірі 34 на мої параметри вони сіли ідеально. Кишеньки проглядуються, але він не прозорий, він не світить. В принципі, така середня щільність, як і у костюму від бренду Mango. Дівчатка, ось тут показую шльопанці з такою цікавою деталлю посередині пальчиків. Натуральна шкіра, на мені був розмір 39 і все ж таки, напевно, я взяла б в розмірі 40. Вони добре тримають ніжку, але мені цікаво, як ось ця деталь поміж пальчиками поводить себе в щоденному, до прикладу, використанні. Тому що в мене такої моделі шльопанців не було. Тому, хто мав колись таку модель шльопанці з такою деталькою між пальчиками, то пишіть в коментарях, як вони вам по зручності. Я думаю, для багатьох дівчат та жінок буде ця інформація корисною. І так, дівчатка, я плавно перемістилась в бренд Reserve, і на мені дуже-дуже цікавий такий яскравий костюм, не смужка, але принц зебра. Показую вам ближче штани, дві бокові прорізні кишені, а також штани на резинці, що, в принципі, добре. Вони на мені в розмірі XS, і вони такі досить малуваті, але довжина хороша. Тому я взяла б однозначно їх в розмірі M,
я думаю, навіть чим такі більш вільніші, тим краще. Склад тканини тут хороший. 55% – це льон та 45% – це віскоза. Блейзер на мені в розмірі М і сів він добре. Більший, менший я б не брала. Блейзер двобортний, дві бокові прорізні кишені з клапаном. Ось тут показую трошки ближче. Дівчата, дійсно цей костюм рекомендую. Ще цей костюм ось цієї моделі в Reserved представлений в чорному кольорі. Тобто чисто чорні брюки та чорний блейзер. Тому хто хотів би собі такий літній костюм, можливо не в такому яскравому зебровому принті, а чорний, то заглядуйте в Reserved, дійсно можу рекомендувати. А також покажу вам ось ці такі дуже-дуже цікаві тканинні сандалі. На мені розмір 40, підійшли вони в цьому розмірі добре, така підвищена підошва. Вони, ось ви бачите, я показую зблизька, наче зроблені з такої плетеної тканини, плетеної ниточки. Виглядає це досить цікаво, не банально, ніде я такої моделі ще не бачила. Зараз покажу їх більш детально, ось тут показую їх більш детально. Вони не важкі, виглядають цікаво, на мені був розмір 40, дійсно можу до такого костюму рекомендувати. Виглядає це досить так стильно та незвично. Ціна їх 260 злотих. Дівчатка, всім велике дякую за перегляд мого відео. Дякую, хто додивляється відео до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, котрий костюм вам сподобався найбільше, що вам сподобалось найбільше, а також коментуйте, які бренди вас цікавлять та що саме для вас знімати. Всім приємного дня, всім пока-пока!